Пане Ярославе, поговоримо з вами про схід нашої країни. Загалом, яка оперативна ситуація в місті Бахмут та його околицях станом на сьогодні? І що змінилося за останні дні, а можливо і тижні? Ну, Бахмут потерпає від ворожих пострілів. Ну, практично немає доріг, по яким можна вже їздити. Окрім комунальників, які намагаються щось там розчистити, якщо великі дерева падають на дороги. Більше нікого на вулицях нема, тому що постійно щось прилітає, постійно обстрілюється Бахмут, як і всі наші чудові міста Донеччини. На жаль, стає схожим на Сєвєродонецьк та Рубіжне, коли всі будівлі, кожна будівля зруйнована чи пошкоджена, і немає взагалі цивільного населення. Тому всі, хто там застався, бахмутці зараз ховаються по, хотів сказати, печерам. Не по печерам, але ж по сучасним печерам, по підвалам, по бомбосховищам і так далі. І чекають на те, що ми потиснемо ворога подалі від Бахмуту аж до самого Донецьку. Але на сьогоднішній момент треба сказати, що ворог сконцентрував дуже величезні сили біля Бахмутського. Це опитне, веде невеличкі такі потуги в напрямку атаки. Атаки всі відбуваються. У нас поки що немає завдання йти в контратаку і звільняти території, але ми дуже успішно стримуємо ворога на цьому напрямку, напрямку Новобахмутського, напрямку Опитного. Це якраз з півночі і з півдня Бахмуту. І ворога нікуди не пустимо. Це буде все одно наша земля, це очевидно. Така ситуація. Ще складна ситуація, мені хлопці повідомляли, мої друзі, знайомі, які воюють поруч в інших підрозділах на напрямку Піски-Авдіївка, там теж ворог трошки посунувся до окружної дороги міста Донецьк. Але хочу сказати наступне, що ну це не те, щоб успіх, це я вважаю, що ганьба і позор армії Російської Федерації, яка набрала вже всіх, кого могла, боїться всього, що у нас є, включаючи комарів, гусей там і в нашу біологічну зброю, якої дійсно немає, але страх у них є. І вона за ці 8 років, ця армія РФ, не змогла навіть дійти до окружної міста Донецьк. А це декілька кілометрів від Донецьку. Тобто на сьогоднішній момент наша вся ствольна артилерія, наші всі міномети добивають до Донецька, але як ви можете бачити, ми не бомбимо своїх рідних міст, і в Донецькі навіть по паблікам та тим, які висвітлюють події в Донецьку, я маю на увазі ці сепаратистські пабліки російської пропаганди, ми не чуємо, що обстрілюють Донецьк, тому що дійсно ми його не обстрілюємо, і я особисто його ніколи не обстрілював, хоча стояв над Донецьким аеропортом, над злітною смугою дуже багато років, 14-16 рік. Тому ситуація дуже важка, це найважчий, ну, да простять мене хлопці з інших напрямків, але один з найважчих напрямків на сьогоднішній момент, які і Національна гвардія України, наш батальйон «Свобода», і Збройні сили України, і добровольці, і тербати тримають з гідністю, і все буде Україна, ми переможемо. Ми також, пане Ярославе, дуже була цікава подія кілька днів тому, коли під Бахмутом знищили ворожий гелікоптер, де якраз були оці такі ветерани війни російські, ну, точніше не війни, а просто ветерани попередніх військових кампаній, вагнерівці, які були уже, ну, так би мовити, в передпенсійному віці, і які вже були неофіційно кадровими військовими, так, Збройних сил Росії, а ось цих ПВК Вагнера. І там, здається, підполковник загинув, їхній в гелікоптері. Що ви можете сказати, наскільки активно зараз використовує авіацію взагалі, ну, скажімо так, конкретно вагнерівці в районі Бахмуту, наскільки часто вони використовують гелікоптери, наскільки вони себе вільно почувають, чи навпаки наші розрахунки ПЗРК їх приземляють? Ну, це взагалі дуже дивно. Я здивований, яка є потреба літати на бойовому гелікоптері тим консультантам, чи як ви кажете. Ну, очевидно, так, пане Ярославе, поганий був зв'язок, повторіть, будь ласка. На жаль, зараз... Я дуже здивований, що... Так, продовжуйте, ми вже вас чуємо.
Дуже перепрошую за поганий зв'язок. У нас все добре. Так, розуміємо все. Продовжуйте, будь ласка. Я дуже здивований, що я третій раз. Дуже перепрошую за зв'язок. Дуже здивований, що подібного кшталту командири, так сказати, бували з ЧВК Вагнера, досвідчені люди на передовій зараз літають на бойових гелікоптерах, якщо вони знають, що у нас є засоби збиття їхніх. Тому дуже радію, що, мабуть, там може якась помилка була, мабуть, це пілоти були, там один полковником був в цьому, бо це дуже досвідчені повинні бути дійсно бойовики. Тому то, що ми збили, це гарно, а з приводу пріоритетів, ну я вам скажу, що на пріоритетів на сьогоднішній момент небо в районі Константинівки, Бахмута, Дружківки і так далі контролюється нашими ЗСУ. І я це чув на власні очі і бачив на власні очі, коли наші сушки літають тут, штиряють туди-туди, навдають удару по позиціям ворога і так далі. О, на сьогоднішній момент дійсно ми, як піхота, ми нервуємо, але готуємося до цього, коли пролітає, бо стінгерів у нас не так багато, щоб збити таку бажану для нас мішень. Але я думаю, вони вже, ну якщо брати там з літа та весни, вони вже скоротили, мабуть, разів в 50, а то і більше свої намагання політати на передку і так далі, тому що вони літають на вкрай низьких висотах, а ми можемо їх збивати, як показала практика, є такі умільці навіть з протитанкових гранатометів. Тому хай ночуваються, хай літають, ми їх всіх зіб'ємо. Уже ніякого страху перед бойовими вертольотами немає, але ми і чуємо, що за нами літають наші сушки, які можуть дуже вдало відпрацювати по цим великим гелікоптерам. Я думаю, це одиничний такий випадок. І радісний для нас, бо ці гелікоптери, мені здається, їх не тисячі, їх сотні, і вже їх більше сотні збили, тому для них це золотий запас, який вони повинні розуміти, що не треба витрачати, бо їм же ще боронити треба Москву і Санкт-Петербург, і всі інші російські міста, коли ми стараємося теж прийти, хай про це думають вже. Пане Ярославе, абсолютно точно, і окрім того, що наші захисники збили вертоліт Мі-8 нещодавно, так ще Збройні Сили України вчора нібито під Бахмутом збили і літак Російської Федерації. Пане Ярославе, до вас запитання наступне. От головнокомандувач Збройних Сил України Валерій Залужний сказав, що росіяни втричі збільшили інтенсивність бойових дій на окремих ділянках фронту. Загалом, як змінився характер наступу росіян під Бахмутом і протягом минулої доби, скільки разів ворог намагався штурмувати місто і загалом штурмувати на цьому напрямку? Ну, дивіться, місто методично обстрілюють, сказати так, щоб обстрілювати не можна було не вийти на вулицю, ні. По місту ми пересуваємося, ну, у нас є там інші, не буду там розкривати, не те, щоб таємниця оперативних наших планів, що ми робимо по місту, де пересуваємося, але місто повністю контролюється українськими військами, крім того, передмістя, тобто села навколо, починаючи з Водяного, закінчуючи Бахмутським, повністю контролюється ЗСУ, ніяких відходів немає. Ми могли втратити 500 метрів, але у нас завдання тримати всі позиції, і сьогодні-завтра ми відіб'ємо ті позиції, які ми тактично відійшли. Ніяких поступок, ніяких великих відходів, вирівнювань лінії фронту з нашої сторони не відбувається. Бахмут не те, що не збираються здавати, такої навіть думки немає, це ключова позиція, яка веде, ви знаєте, до величезної агломерації Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Ніхто навіть кілометру не здав, все добре, все контролюється. Кого кидають на сьогоднішній момент, ми бачимо, що у нас з'явилась нова проблематика, це гуманне поводження з ворогом, з орками, які прийшли на нашу землю. Керуючи Женевською конвенцією, ми повинні їх якось десь утримувати, щоб вони були накормлені, напоєні, але нам про це ніколи думати, тому зайвий клопець з'явився, вони здаються, піднімають відповідно жовтий прапор,
Білого в них немає. Я не знаю, що вони ті прапори роблять, мабуть, зі свого спіднього. Ну, можливо, він і був білий, але потім став жовтий. Контингент, який, починаючи з мобіків, закінчуючи карними злочинцями і вагнерівцями в тому числі. Ну, компот всіх кидають, не розбираючи, професіонали, не професіонали. Але у нас є також дуже великі питання в їхньому професіоналізмі. Знаючи, як наші хлопці високомотивовані, підготовлені, в яких останні розробки, починаючи з навушників, закінчуючи арками, це 5.56, польського виробництва, українського виробництва, голландського виробництва, бельгійського, американського, зброя, і знаючи, чим воюють вони тими застарілими автоматами, і ми вже не бачили нових автоматів дуже давно, тому ми з презирством і без страху їх просто лупимо, трощимо, знищуємо русню, що тут сказати.